у Дніпровському національному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка продовжується 106-й театральний сезон. І 17 грудня відбудеться прем'єра спектаклю «Ідеальний чоловік». До нас завітали головний адміністратор театру Нарис Архсян та художник-постановник Леся Папушнікова. Ми вас щиро вітаємо. Вітаємо. І одразу питання з приводу «Ідеальний чоловік». Ви як художник-постановник, розкажіть, будь ласка, чого чекати глядачам, які, можливо, є курйози, бо це комедія, але вона з глибоким сенсом. Розкажіть, так, будь ласка, так, про цю прем'єру, ми хочемо це знати і вже до вас прийти. Питання в тому, про що вистава, я так розумію. І про що, вистава, і що чекати. Так, так. Що чекати? Взагалі, це експериментальна вистава для театру Шевченка, тому що ми залучили дуже багато світлових, нових для театру Шевченка прийомів. От, і, власне, це перше. Друге, буде декорація, яка стоїть на колі. Коло – це сценічний елемент сцени, от, і воно повертається. На колі буде стояти велика арка, що символізує, в принципі, старий тріумф, але при цьому це комедія, і, тобто, дуже багато навколо цієї арки буде відбуватись дії. От. Ну, тому, власне, якось так. Ви говорите, до речі, що це, ну, є новинкою і досить таким несподіваним рішенням саме для Національного українського музично-драматичного театру. Да? Наскільки це складно було втілити, наскільки було підтримано і керівництвом, і трупою, саме і сприйняти ось ця пропозиція саме на Оскара Уайльда перейти? Взагалі, у театрі Шевченка є і класична українська п'єса, література, ну і зарубіжна. От, в принципі, Оскар Вальд – це зарубіжна класика. Це не вперше в театрі Шевченка, це не новинка ставити зарубіжні класичні твори. Але саме полягає в тому експеримент, що там нема задніків. Тобто, на заднік – це... От. Ну, задня частина сцени, ти що бачить глядач із зали, куліса фактично, так? Так, ну, не куліса, але куліси – це бокові, боку, так, а це саме от те, що бачить глядач, фон. Ну, то для глядачів це от велика куліса така позаду, да, яка, задня стінка сцени, так. Можемо так сказати. От, і її нема, тобто там просто чорна, все чорне і є арка. От, і навколо цієї арки обертається уся дія. Ну, я можу сказати, що зараз усім театрам важко стосовно бюджетів, бюджетних коштів, які виділяються і все інше. Але, в принципі, мені здається, що ми змогли вижити усе, що потрібно для цієї вистави, в тому плані, щоб вона візуально гарно виглядала. Наскільки це було можливо, наскільки була саме змога, да, в цій складній ситуації це оформити, ну, і зробити? З миру по нитки, скажімо. Реакція трупи, якусь спостерігали, як вони готувалися, як вони сприймали саме участь у цій виставі? Ну, всі актори заряджені. Це головне. Ну, да. Я трошечки додам в підтримку пані Лесі, тому що у нас взагалі кожна прем'єра – це є така дуже важлива подія в нашому театрі, а саме підготовка до цієї прем'єри. Бо я як адміністраторка розумію, що це величезний організм, і наша задача абсолютно всіх цехів, а в нас дуже великий, дуже моцний колектив, я завжди про це говорю, і багато людей, і ми всі гуртом збираємося, аби втілити ті чи інший проєкт. Сьогодні ми говоримо от про прем'єрну виставу «Ідеальний чоловік». І, звичайно, як сказала пані Леся, це доволі важко, дуже затратно, дуже ресурсно. І нам дуже пощастило, і ми дуже вдячні, що наше керівництво це підтримує. І ми вкладаємо багато коштів, багато зусиль, багато фізичної роботи, аби, не дивлячись на якісь труднощі, вистави дійсно виходили на рівні. І в нас це непогано виходить. Тому що не тільки «Ідеальний
ідеальний чоловік такий новенький або експериментальний. Взагалі, 106 сезон я б охарактеризувала б таким чином, що ми намагаємося, окрім класичних вистав, до котрих звичний наш глядач, да? Це вже майже легендарна Гайдашева сім'я або сватані на Гончарівці, також ми намагаємося здивувати наших глядачів чимось новим, чимось експериментальним, бо зараз у нас дуже насичена, дуже цікава трупа, у нас заслужені народні артисти України, котрі по 45 років працюють на нашій сцені. Це велика радість. Окрім того, в нас є провідні майстри сцени і молоді, дуже амбітні актори, і от всіх їх можна побачити на прем'єрній виставі «Ідеальний чоловік». Тобто фактично вся трупа буде? Це всі покоління, можна так сказати, да? Ще? Всі? Не всі. Але буде задіяна частково. Тобто там є і заслужені артисти, такі як представники гільдії, да? Заслужені народи, це майстри сцени, а це молодь. Та, по-перше, режисерка є заслужена артистка України Наталі Тафі і корифейка нашого театру. І також в цій виставі задіяна заслужена артистка України Нела Ніколаєва. Така радість, ви що? От. Окрім цього, провідні майстри сцени – це наш Василь Петрушко, Максим Кузнєцов, Каріна Повод. Вони зараз задіяні в найкасовіших виставах. От. Наш Максим Кузнєцов грає у вечорах на хуторі поблизу Диканьки. От. Пан Василь Петрушко грає в виставі «Циганка Аза». Тобто вони такі зараз дуже амбітні, дуже цікаві актори, котрих можна побачити на всіх виставах. І дуже цікаво також побачити, як вони перевтілюються в прем'єрній виставі. Нари, а ось з приводу саме емоцій. Які емоції глядач отримує, дивлячись спектакль «Ідеальний чоловік»? Поки не відомо, бо в нас прем'єра 17-го числа. Ну, я просто... хоч щось, що можна відчинити, будь ласка. Бо цікаво, ви знаєте, у кожного своє розуміння, який чоловік повинен бути ідеальним. Та, можливо, ви що відчули? Ну, що можна сказати? Що я можу сказати стосовно цього, тому що я, на кожній репетиції я маю бути. От, і те, що я дивлюсь. Мені здається, що з цієї вистави можна і гарно посміятися, але і поплакати також. Особливо в кінці. От. Вона складається з двох актів. От. Тобто перший, і все починається нібито з такого фарсу, смішної такої сцени, от, і обертається там, це зовсім трагедією для одного героя, от, скажімо так. Але разом з тим там багато комічних елементів, дуже цікавих елементів. Ми нещодавно знімали відео стосовно цієї прем'єри, робили фотографії, там афіші. От. І мені, по-перше, візуально дуже сподобалась постановка цієї вистави, бо дійсно дуже хороші костюми, вони сучасні. Разом з тим вони передають характеристику Оскара Уайльда, його такий вайб, таку атмосферу. От. Дуже гарна сцена, за що велика дяка, знову ж таки, нашим цехам і окремо Олесі Папушніковій. Тому що дійсно дуже багато сил вкладено, і це дуже професійна реалізація цієї вистави, і можна отримати задоволення не тільки ментальне, як глядач. От. Можна ще й згадати того самого Оскара Уайльда, бо він є класикою літератури в цілому, і багато хто ознайомлений з його творчістю. І також можна отримати візуальне задоволення. От. Тому що театр – це завжди симбіоз. І я ще хотіла додати, що там буде також наш балет. У нас прекрасний балет, котрим керує заслужений діяч мистецтв України Олексій Коваленко. От. Тому цікавих елементів дуже багато, є чим зацікавити глядача, чим його заінтригувати. От. Тому я дуже сподіваюся, і ми всі дуже сподіваємося, що глядачу сподобається. От. Тому що це найбільша цінність в театрі, коли ти розумієш, що в тебе заповнена зала, от. Коли ми чуємо аплодисменти, оплески, це найкраще, що чим можуть нам віддячити за наш іноді доволі важкий труд, важку працю. Да, труд дійсно важкий. Я... Такий, знаєш, діамант, обрамлений з різних сторін, такий відшліфований. Саме це максимально. Ми відшліфовані, можна так сказати. 17 грудня, сказати. Через три дні, буквально, так. І ось з приводу костюмів, взагалі, театр Шевченка, ви завжди підбираєте всі костюми. Стосовно спектакль такий,
все аутентично. Тобто у цьому ви найкращі. А ось хочеться спитати, ось дивіться, якщо Павло, так? Ну, тобто, ідеальний чоловік прийде на спектакль «Ідеальний чоловік». Як взагалі? Тобто, ну, на чоловіків також розраховано? Це ж класик все. Да, мені здається, що це насправді розраховано. Немає, немає такого. Да. І на молодь, і на такий середній вік, і на більш зрілий вік. Тому що так називається вистава «Ідеальний чоловік». Але насправді це така велика сатира, така метафора. От. Про людські відносини. Тобто, а я думаю, це кожній людині буде цікаво. Мені здається, що після перегляду можна якраз задатися питанням, чи є там ідеальний чоловік. От як в житті жіночки, да, вони шукають ідеального чоловіка. От. Так само цей пошук буде і на сцені. От. А багато запитань. Він? А чи ідеальний він насправді? Чи ідеальний, чи існує взагалі, і чи потрібен він взагалі, то ідеальний. Розумієте? Да. Ну, бо це людський фактор, і мені подобається, що в цій виставі доволі моцно показують як світлі сторони людини, так і темні його сторони. Тіньові сторони, так. Можна так сказати. От. І є можливість подивитися дійсно ніби на себе з іншого боку. От. Дуже цікаві головні герої, тому мені здається, що дійсно є можливість проникнутись, пофілософствувати, от. І обговорити, як мінімум, з тим, хто ви прийдете, да, там, наприклад, на цю виставу, і потім ще й продумати всі ті теми та ідеї, які були вкладені саме автором і режисером. Це теж доволі важливо. Дівчата, 106-й театральний сезон. Нещодавно, зовсім здавалося, ось нещодавно святкували його початок, відкриття і так далі. Починали з прем'єр, зараз знову прем'єра. Скільки таких прем'єр приготував театр саме протягом цього сезону? Чи будуть іще якісь сюрпризи? Або будемо, знову ж таки, знаєте, повторення, це коли навчання, будемо дивитися те, що вже бачили. Слава Богу, що в нас є можливість реалізовувати і робити свою роботу на повну. Тому що у нас планується до Нового року, це дві прем'єри, саме «Ідеальний чоловік» комедія. І також наша така велика радість – це прем'єрний концерт нашого естрадно-симфонічного оркестру, котрий керує наш чудовий, талановитий, неймовірний Юрій Бєднік. Це наш головний диригент, гордість нашого театру, окремо, скажімо так, батько нашого оркестра. Дуже талановита людина, дуже професійна. І якраз його роботу можна подивитися вже в грудні, 24 грудня. О 16:00 у нас в театрі буде прем'єра концерту, котрий називається «Зустріч двох легенд». От. Взагалі, я як адміністраторка дуже часто, прям дуже мені хочеться, щоб глядачі помічали на наших мюзиклах не тільки акторів, не тільки балет, але й тих людей, котрих одразу і не помітиш, бо вони працюють в оркестровій ямі. А це наш чудовий симфонічний оркестр. І це насправді велика радість, що в нашому театрі є окремо свій оркестр, де кожен музикант підібраний. От. І вони дійсно професіонали своєї справи, і можна окремо на них подивитися на великій сцені вже от на прем'єрі «Зустріч двох легенд». Але от вже прям в січні 2024-го у нас буде одразу дві прем'єрні казки, тому що в нас є не тільки вечірні вистави, але ще така доволі моцна репертуар для дітей. І планується прем'єра двох казок, режисеркою котрої є директорка нашого театру, художній керівник, заслужена артистка України Оксана Іванівна. Буде одна казочка називатися «Бережи старість молодим». І «Котик і півник». От. Це не її такий творчий дебют, бо Оксана Іванівна постійно ставить прем'єри як і для дітей, так і для дорослих. У нас є зараз одна з найкасовіших казок – це «Чарівний черевичок попелюшки», котрий також поставила Оксана Іванівна. Ми його дуже любимо, запрошуємо, бо дійсно це казковий різдвяна історія. От. І особисто я завжди чекаю цього періоду, тому що це дійсно і для дорослих, і для малечі можливість побувати в справжній касті. Це те, що ти питаєш. Так, з приводу того, що для дітей наразі вже якраз... Так. От завершимо рік, скажімо так, поточний прем'єрними виставами вечірніми, а почнемо 2024-й прем'єрними казками. Прем'єрними казками, їх аж два. Клас. А далі в планах є якісь прем'єри? Ну, наприклад, на весну або на початок літа, там, знаєте, до фіналу 106-го театрального сезону. Ми ще одну прем'єру вам пропонуємо. Буде таке чи я впевнена. Я думаю...
У нас насправді ще відновлюється наш репертуар дуже великий. І іноді ми відновлюємо старі вистави, котрі ми там давно не ставимо. Наприклад, от в січні 2024 року ми відновимо виставу «Піросмані або мільйон червоних троян». Це дуже романтичний мюзикл. Ми його обернюємо всім колективом, і глядачі його люблять. І ось ця вистава повернеться на нашу сцену. І окрім того, наша директорка Оксана Іванівна наразі працює над відновленням вистави. І забув. Це, давайте не будемо спойлерити, а нехай, якщо забули назву, то хай це буде таким приємним сюрпризом. Зілля на Малиновці. От. Це нове. Боже, це легенда. Це нове, це не відновлення. Це нове. Це легенда. Ще одна прем'єра. Це просто нано-крута річ. Буде однозначно. І «Скрипаль на даху» вже скоро повернеться також на нашу сцену. Ой, це легендарні. Це в цьому сезоні? В 106-му, так. Так. Тому дай Боже, щоб все було Боже, щоб все склалося так, як ми хочемо. От, тому що у нас творчих ідей дуже багато. Насправді, можливо, останнє питання стосовно того, як вам вдається в такий складний, скрутний час тримати трупу, тримати оркестр, тримати служби, тримати ось цей бойовий дух театру загалом. Тому що, коли ми говоримо про театр, наприклад, будь-який, зокрема, театр Шевченка, ми розуміємо, що це такий один великий, як ви сказали, такий потужний механізм, який ми не розрізняємо фактично ніколи конкретно якусь людину, актор там, чи не актор, чи ще хтось, да, це, чи технічний працівник. Це окремий великий механізм. Ми споживаємо результат роботи всіх, коли бачимо на сцені. Так? Як вдається заохочувати, тримати людей, робити нові речі? От як це працює зараз у вас? На мій погляд, це перевага, наша перевага у тому, що у нас потужний лідер нашого колективу, наша директорка, і вона є, вона має моцний вплив в колективі, тобто в неї чудові цінності, і вона створила чудовий фундамент нашого театру, і, звичайно, вона є головним фактором, чому наш театр працює доволі ресурсно. От, і вона і ця праця дає плідні такі плоди. От, знову ж таки, я думаю, що треба завдячувати цим саме лідеру нашого театру, директорці, художній керівниці. От, бо вона має багато впливу, от, важливих цінностей, аби тримати нас всіх, а нас дуже багато. От, під однією ідеєю. От. Лесю, ще одне все-таки питання на завершення. От як художник-постановник, з якими трудностями, з якими завдачами от зіткається художник-постановник під час створення вистав, прем'єр і так далі, що треба пересилити в собі для того, щоб максимально налаштувати весь колектив, всю трупу, всі служби на роботу і створення, постановку тієї чи іншої вистави або речі? Своє его. Як воно проявляється? Ні, ну взагалі-то художник-постановник, він повинен роздати усі задачі по цехам. А у нас є бутафорський, декораційний цех, у нас є костюмери, гримери. Тобто це спілкування з режисером, це спілкування з світлорежисером, так, світловим цехом. І усе це, я повинна бути дипломатом. Щоб помирити і з усіма домовитися. Ну, важкувато, скажу. Ну, але поки що, от, бачите, не вмерла. Результат є, це значить, що все вдається. Ну, але насправді дипломатія, вона переможе. І ви так зростаєте внутрішньо, тому що, коли ми щось робимо, розуміємо, що его кудись треба трішечки сюди, але ж результатом ви задоволені взагалі ось цієї роботи, процес? Подивимося на прем'єрі. Але взагалі-то я горю цією справою. Це найголовніше. Так, тому що коли людина горить, тоді є результат. Тому що всі завжди
відчувають, коли запал є, вогонь є, це відчувають усі глядачі, це всі відчувають, ті, хто знаходиться і на сцені, і під сценою, і хто дивиться на сцену. Тож ми будемо чекати відгуків вже від спектаклю «Ідеальний чоловік», і у нас буде ще прем'єра, ми обов'язково про них будемо говорити. Ми дуже дякуємо за те, що ви сьогодні до нас завітали, усім нашим глядачам. Ми, звісно, нагадаємо, що у нас у гостях була адміністраторка театру Нарес Саргасян та художник-постановник Леся Папушнікова. Це Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка. Де 17 грудня відбудеться прем'єра спектаклю «Ідеальний чоловік». Тож... Обов'язково завітайте, не пропустіть і не втратите такої можливості. Дівчата, дякуємо вам іще раз за цю приємну розмову.